Про 90 проєктів регіонального розвитку, які були виконані або які знаходяться на стадії виконання, відзвітував під час зустрічі із журналістами директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА. Зокрема, чиновник повідомив про суму, яка була отримана від Державного фонду регіонального розвитку для Закарпатської області в розмірі більше 110,5 мільйонів гривень. Більшість із цих коштів вже освоєні. На сьогоднішній день ми говоримо про 54% освоєння коштів з Державного фонду регіонального розвитку станом на 21 листопада, тобто на початок власне цього тижня. Ще раз наголошу, що в грудні область отримає 33 мільйони із запланованих 110 мільйонів, і попереду дійсно чекає нас серйозна робота, але власне проекти мають бути завершені. Серед стратегічно та соціально важливих проєктів, які планують завершити до кінця поточного, на початку наступного року, це реконструкція міжнародного аеропорту Ужгород. На головні повітряні ворота області передбачено 4 напрямки роботи. Зокрема, огорожа території міжнародного аеропорту Ужгород, будівля трансформаторної підстанції, будівля воєнізованої охорони міжнародного аеропорту і будівля накопичувача. Ці 4 проекти продовжують реалізовуватися. Співфінансування за рахунок обласного бюджету також забезпечено. В списку згаданих чиновником проєктів стали поточні ремонти автомобільних доріг державного та місцевого значення загальною довжиною близько 25 кілометрів. Більшість із них спрямована на підвищення туристичної галузі господарства. Також за кошти фонду регіонального розвитку в Ужгороді фінансово забезпечена реконструкція будівель колишньої котельні, яка в майбутньому повинна стати спортивно-реабілітаційним центром для інвалідів. Створення цього центру дасть змогу оздоровити щорічно до 20 тисяч інвалідів. Зважаючи на можливості і нашого клімату, і нашої інфраструктури, я думаю, що це може бути дуже хороша навіть спортивна база, відновлювальна база для наших спортсменів. Наразі область очікує останній транш від фонду в сумі 33 мільйонів гривень. Що ж до наступного року, то Закарпаття планує отримати в 2 рази більшу суму від цьогорічної – в розмірі близько 220 мільйонів гривень. Направляти ці кошти є куди, каже чиновник. Тільки станом на 21 листопада до департаменту економічного розвитку і торгівлі вже надійшло близько 400 заяв від органів місцевого самоврядування на участь у проектах регіонального розвитку. Слід додати, що всі програми та проекти, які реалізовуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, підлягають співфінансуванню з місцевих бюджетів на рівні 10%.